В управлінні рибного господарства області працюють слідчі ДБР, школи знову до дистанційного навчання та продовження ремонтних робіт на автошляхах області. Про ці та інші важливі події вівторка 23 березня розкажу далі у випуску новин на телеканалі «Вітер». Добрий вечір. Обшуки в управлінні рибного господарства області проводять слідчі ДБР. Із власних джерел нам стало відомо, що там на хабарі затримали посадовця Держагентства. Він нібито вимагав 50 тисяч гривень за посаду головного рибінспектора області. Деталі поки невідомі. За оперативною інформацією слідкуйте на нашому сайті cbn.com.ua. Насмерть збили пішохода у Кропивницькому районі. Трагедія сталася 22 березня на дорозі Олександрія-Кропивницький-Миколаїв. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці, де його збив автомобіль «Шкода». Пішохід помер на місці. Його особу наразі встановлюють правоохоронці. Навчатимуться дистанційно учні всіх шкіл Кропивницького з наступного тижня. На таку форму навчання вже перейшла 34-та школа. Там коронавірус виявили у працівника харчоблоку. Наразі міська рада рекомендувала усім школам обласного центру перевести на дистанційне навчання учнів 5-8 класів. Трохи хворіють, звичайно, вчителі і вихователі дитячих садків. На сьогодні 18 чоловік у нас є інфіковані. Ми вже на цьому тижні розпочали більш дистанційне навчання в школах, а саме середня школа, це 5-8 клас, у нас на дистанційному навчанні. Через два тижні у нас планові канікули. Тому ми прийняли рішення з наступного тижня зробити повністю дистанційне навчання. На дистанційну форму навчання з 29 березня переходять також школи та позашкільні навчальні заклади Олександрії. Відповідне розпорядження підписав міський голова Сергій Кузьменко. 24 березня олександрійські школярі йдуть на дводенні канікули. А з 29 березня по 9 квітня навчатимуться у віддаленому режимі. Запровадження таких заходів пов'язано з різким погіршенням ситуації щодо захворюваності на коронавірусну інфекцію протягом останнього тижня. Кількість випадків у місті зросла майже вдвічі. Зокрема, хвороба шириться і серед дітей та педагогічних працівників. Є захворюваність серед вчителів. Це на сьогодні хворіють 33 особи. В 6-й школі 7 чоловік, в 17-й школі 8 чоловік, в 2-й школі 7 чоловік і в колегіумі 11 чоловік. Незаконно ловив рибу на території Кременчуцького водосховища 53-річний житель Світловодська. У браконьєра вилучили понад 200 різних видів риби, а також 3 сітки та гумовий човен. Сума завданих збитків державі становить понад 17 тисяч гривень. По частині першої статті 249 браконьєрства, получається, 249 штраф і збитки держави, позов до суду про повернення збитків внесених держави злочинними проявами. Безкоштовні автобуси до садово-городніх товариств курсуватимуть у Кропивницькому. Для перевезення дачників-пільговиків міська рада визначила 27 маршрутів. Їздитимуть вони з 7 квітня по 24 жовтня. Також відновили пільгове перевезення впродовж дня у комунальному транспорті міста. Обмеження скасував окружний адміністративний суд. Нагадаємо, пільговий проїзд тимчасово скасували минулої весни під час карантину. Наприкінці червня пільгові перевезення поновили. Проте пільговий проїзд діяв з 9 до 15 годин. Відремонтують у кілька етапів дорогу на Устинівку в рамках програми «Велике будівництво». Цього року провели аварійні заходи на 28 кілометрах траси Городище-Шпола-Новоукраїнка-Бобринець-Устинівка. Це дві найбільш ушкоджені ділянки. Капітальний ремонт дорожники виконають наступного року. Повне відновлення обійдеться у майже 365 мільйонів гривень. Щодо дороги на Устинівку, цього року ми ремонтуємо дві ділянки – від Черкаської області до Новомиргорода і від Новоукраїнки до Рівного. Інші ділянки у нас розробляється проєктна кошторисна для того, аби наступного року виконати там капітальний ремонт. Суботні бізнес-сніданки започаткували в Олександрії. За чашкою кави жінки обговорюють невдачі і помилки, які зрештою привели до успіху. Захід запровадила громадська організація «Інша жінка». Історію неуспіху на шляху досягнення мети чула і наша знімальна група. Я родилась в городі Знам'янка, це рядышком з Олександрії, без малого 50 років назад. В моїй сім'ї я одна. Альона Галицька розповідає свою життєву історію іншим учасницям бізнес-сніданку. Жінка-лікарка знайшла себе ще в одному напрямку. Заснувала навчальний заклад, в якому діти здобувають освіту за методом Марії Монтессорі. Обрати альтернативу традиційній педагогіці її надихнули діти.
К нам попала Монтессори-педагог, беженка из Луганска, Аня Филатова. И мы с ней познакомились, и я пошла к ней на обучение. Вот почему я пошла к ней на обучение, до сих пор у меня загадка. То есть я врач-дерматовенеролог, которая, будучи в декрете, да, где Монтессори-педагогика и дерматовенерология, то есть, ну... И когда Аня сказала, что она Монтессори-педагог с правом обучения, я сказала, я соберу группу, мы пойдем в обучение. То есть вот была настолько сильная мотивация сделать... Лучше дати лучше своєму ребенку і дітям Олександрії. Це вже другий захід, під час якого секретами мотивації на шляху досягнення мети діляться олександрійські жінки. Бізнес-сніданки про неуспіх – це формат, коли жінки діляться своїм досвідом, своїми проблемами, труднощами, які вони подолали, з іншими жінками. І ми хочемо, щоб завдяки цього досвіду жінки ставали сильнішими, сміливішими, щоб вони наважилися на своє підприємництво. І це, власне, один із напрямків громадської організації «Інша жінка», тому що ми розвиваємо жіноче лідерство і жіноче підприємництво. Участь у бізнес-сніданку взяли 9 жінок. Завітала і засновниця «Іншої жінки» Юлія Цибульська з Кременчука, де проєкт у напрямку гендерної рівності реалізується вже протягом 3 років. Після наших таких сніданків з'являються нові друзі, нові подруги. Дійсно, таке сестринство процвітає. Тому наразі в Олександрії ми будемо реалізувати ті проекти, які реалізували вже. Я впевнена, що з пані Ганною ми реалізуємо ще більш креативні проекти, більш нові. Відкриємо для себе нові напрямки і будемо працювати разом. Спілкування передбачає невимушений формат «Жінка для жінки». Тому й проходить за чашкою кави і сніданком, аби кожна з учасниць змогла взяти для себе щось своє, поєднавши таким чином приємне з корисним. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Обмінялися мистецьким досвідом представники 5 міст України в галереї Єлисаветград у Кропивницькому. Зустріч організували в рамках відзначення 10-ліття галереї. Тут зібралися художники та краєзнавці з Кривого Рогу, Миколаєва, Ужгорода, Маріуполя та Ржищева. Перший в галереї тут, але ми постійно спілкуємося, я слідкую за цими акціями, які тут відбуваються, і, ну, скажу відверто, це надихає. Все-таки живемо в якісь постійні часи кризи, якихось перипетій, але людина завжди вносить дуже якісь такі позитивні моменти. Ми все-таки поговорили о тому, що якщо сьогодні якийсь прогрес в іскусстві, які труднощі у нас, з чим ми столкнулися сьогодні в іскусстві? Є ли якесь дальнє розвиття іскусства чи ні? І найголовніше – обмінятися мненнями, які сьогодні привезли мої друзі з різних регіонів, для того, щоб ми могли зрозуміти, де ми знаходимося, яка відправна точка і що далі робити нам. Брейкдансер зі світовим ім'ям Люсі Скай вперше відвідав Кропивницький і до обласного центру приїхав, аби дати майстер-клас для дітей. Як пройшла зустріч з кумиром, Анна Гончаренко бачила. Олександр Гатин-Лозинський у світі більш відомий як Люсі Скай. Львів'янин займається брейкінгом понад 17 років. За цей час здобув чимало нагород і став 9-кратним чемпіоном світу з брейкдансу. До обласного центру приїхав, аби поділитися досвідом із юними танцівниками. Брейкінг – не просто танець чи спорт. Це потужна культура, яка швидко розвивається, каже Олександр Гатин-Лозинський. Торік брейкданс визнали олімпійським видом спорту. І уже у 2024 році на Олімпіаді в Парижі Україну представлятиме збірна. Одним з її учасників стане і Люсі Скай. А зараз насправді це все набагато швидше, тому що розвиток правильний. Ось більше такий атлетичний. Тобто бібої позиціонують себе більше як вже спортивні атлети. Зараз є дуже хороший момент і мотивація для маленьких, і не тільки для маленьких, для мене так само поїхати у 24-му році на Олімпіаду і зайняти там перше місце і привезти золото Україні. Оце якби дуже хороша місія. Неабияк зраділи приїзду відомого бібоя наймолодші брейкери, адже слідкують за успіхами кумира. Хто до вас сьогодні приїхав? Люсі Скай. Що ти про нього знаєш? Що він крутий, він виграв змагання. А ти хочеш бути як він? Так.
Зірковий бібой приїхав у Кропивницький на запрошення обласної федерації брейкдансу. Її очільник Євген Мочерняк каже, спілкування з кумиром надихає та мотивує вихованців. Кожен ребенок може реалізувати себе таким, який він є. І він може, допустим, свої мінуси, от, о яких говорив Саша ізначально з ребятами, допустим, недочети в розтяжці, недочети, не знаю, там, в якій-то, як правильно сказати, осанки такого плану, вони можуть в брейкінгу їх використовувати як плюса і свою індивідуальність. От в цілому дати можливість ребятам показати, що можна так, і якщо їм десь сказали, що вони не підходять, то повірте, брейкінг їм дасть такий заряд, таку можливість, яку не дасть ніякий другий вид спорту. Організатори сподіваються, що обмін досвідом з відомими брейкдансерами спонукатимуть дітей до нових звершень. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Лишається вважати майбутній збірній України з брейкінгу лише успіхів і перемог. Далі ж в ефірі нашого каналу Марія Тарасенко розповість вам, чи буде мінливою погода і завтра. Не перемикайте. Зима ніяк не забуде дорогу до нас. Найближчим часом погодні умови дещо ускладняться. Як саме, зараз розкажу детальніше. 24 березня буде хмарно, вночі помірний, решту доби на великий сніг. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі до мінус 5 градусів. У Кропивницькому в день температура повітря становитиме 2-4 градуси із позначкою плюс, вночі 1-3 градуси морозу. За попередньою інформацією, потепліє наприкінці тижня, але це не точно. Стежте за уточненими прогнозами погоди і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».